Цей раз, що то нас, не знаю, у мене боженька з нами стали возле лестниці. І от цей взрив, якщо б ми стояли на першому етажі, то з дітей взагалі б ніхто не вижив. І з другого етажа двоє діток теж постраждало. Мама взагалі з грудною дитиною 5 місяців. Її теж пустили добрі люди заночувати, тому що, ну ж самі розумієте, що куди ми ночою підемо. Тут половина осталося ночувати, а половина люди забрали до себе ночувати. Ми на першому, у нас найгірше постраждало геть. Там ні вікон, нічого немає. Я була біля вікна, якраз почула, як воно жужжало і скинуло. Не спіла вікно закрити, мене вогною відкинуло. Ну, потім я в больницю їхала з дитиною. Мала в больниці в мене. Не трохи як контузія, як розслідування зробили нам там. А в мене теж трохи зацепило голову, ну, зашити, я відказалася. Зараз їду до неї в лікарню. Вісім листів шифера позлітало. Ну, як ви думаєте, яка реакція? Всю трусило, погано стало. Саме більше ця кімната постраждала. Тут сильно потолок обвалився, вікно сильно вибило, і дірка вверху дахою. Ні, шок, дуже дитина, Карл. Очень ребенок, мы не знали, сама горенькая, понимаете, и пока я говорю, и она кушать хочет. Это сначала я говорю, зарево было, я говорю, все, никакого купания. И тут начало сыпаться все само, и тут мы поняли, что мы сама. Мы быстренько ее, горенькую, комбинезон, коляску. Тут горело, тут падало. Эта дверь, у нас стеклянная дверь получается, видно ее, вот она полетела сюда. О, эту дверь перекривила, мы еле вышли. И ну... Волной пошло все. Ну, честно говоря, не соображали ничего. Вот я, например, как в тумане. Ворог застосував 39 безпілотних літальних апаратів типу «Шахет» 131-136. Можна зазначити, що це наймасовіша атака на південний регіон з використанням такого типу безпілотних літальних апаратів і в тому числі наймасовіша за результативністю роботи сил протиповітряної оборони. Відпрацювання відбулось з 100% результатом влучання, але, на жаль, збиті безпілотні літальні апарати несуть не менше загрози, тому що ворог навмисно спрямовує їх через житлові квартали, через промислові квартали, для того, щоб завдати максимальної шкоди цивільній інфраструктурі. Зафіксовано 11 постраждалих і зараз, за уточненими даними, 4 дитини постраждало. Стан їх середньої важкості, вони були госпіталізовані до нашого відділення нейрохірургії. Важких поранень вони не отримали. Це така зривна травма, більше баротравма, тобто погіршення слуху, дзвін в вухах. Зараз діти проходять повне обстеження. І сьогодні ми будемо мати вже повну картину.